Вони розумні і кмітливі. Хтось з них у майбутньому хоче бути лікарем, а комусь потрібна добра і якісна підготовка до вищого навчального закладу. Сьогодні ми будемо говорити про Дніпропетровський обласний медичний ліцей-інтернат «Дніпро». І до нашої студії якраз запросили його директорку. І дуже рада, що сьогодні в нашій студії буде присутня Лілія Ковальова. Тому будемо говорити більше про цей ліцей, про такий медичний ліцей. Про нього багато хто зараз говорить. І справді ви вийшли на високий рівень. У вас високі рейтинги. Чому так сталося зараз? Чия це заслуга? І справді мені хотілося б більше дізнатися про сам ліцей і про те, які ж є у нього можливості. Будь ласка. Доброго дня. Дякую. Тим паче приємно, що напередодні Дня вчителя, тому бажаю всім педагогічним працівникам іменно наснаги. І головне, що я завжди кажу, побачити результати своєї роботи. І тому і задача нашого ліцею провести наших ліцеїстів до того пункту, коли ми вже можемо побачити їх результати. Тому, да, дійсно, обласний комунальний заклад. Я звертаю увагу, що це обласний. Ми знаходимося на повному обласному фінансуванні. Повністю бюджет задовільняє всім нашим потребам. Знаходимось ми на території медичної академії. І от я хочу сказати, дійсно дякую керівництву медичної академії, тому що вже ми одне ціле. Вже вони ліцеїсти, але вони відчувають, бо рядом з ними це першокурсники, це студенти, іноземці. Тому вже діти прийшли до того, вони, у нас обов'язкова форма білий халат, тому вони вже є майбутні. Лікарі. Але ж до вашого навчального закладу планують вступити і приходять вчитися не лише ті люди, які хочуть бути лікарями. Бо справді підготовка висока і йдуть, щоб краще вступити і краще скласти іспити, так? Для цього, да, дякую. Для цього ми і підготовчі курси зробили. І в цьому році вперше ми починаємо ці підготовчі курси з 6 класу, бо, чесно кажучи, приходять батьки і кажуть, ну там вчителя нема, там часів не вистачає, там десь вони вважають, а я завжди, кажу, що це індивідуально, кожна дитина, кожен педагог. Тому ми проводимо і підготовчі курси для 6-х, 7-х і 8-х класів. Для того, якщо дитина вступає в наш ліцей, йому буде легше, а взагалі там може підвищити рівень своїх знань любий учень. Більше, дивіться, 16 листопада ми будемо проводити день відкритих дверей, будемо проводити пробні іспити, і вже кожен може свої сили побачити. А виходить, що ті люди, які діти, ті абітурієнти, які прийшли до вас і вже провчилися у ліцею, так, і у них є більше шансів вступити вже потім до медичної академії. Зараз, і це правильно, кожна дитина знаходиться в однаковій ситуації, умовах. Це ЗНО. І тут співпадають батьків наші і дітей прагнення. Це добре здати ЗНО. Тільки ЗНО вирішує, чи стає він студентом медичної академії. Але я запевняю, що да, дійсно, якщо в звичайній школі це 2 часи біології, то у нас їх 5-6. Якщо хімії 2, у нас 5-6. Консультації. Аналогічна і сьогодні математику треба здавати в медичні заклади, в медичні виші. Тому і на математику ми більше приділяємо уваги. Ви знаєте, ну жодного разу не було, щоб наші студенти
щоб наші ліцеїсти не стали студентами. Всі поступають. Більше того, всі поступають на бюджет. Єдине, стоматологія не завжди є на бюджеті, тому деякі студенти вибирають контракт, бо це стоматологія. Справді, ті люди, які хочуть вступити, в яких є усі можливості, всі шанси скласти ЗНО, скаржаться на те, що зараз у школах недостатньо підготовку дають. Треба обов'язково винаймати репетиторів і репетиторів більше знаходять, ніж вчителів. Тобто, зараз справді така от ситуація, батьки скаржаться, бідкаються. Я розумію і правильне питання, але головне, от я проти репетиторів. Ви знаєте чому? Це натаскування. Це треба робити, хай в останній рік. Але от для того, щоб дитина мала от іменно розкладене по полицях свої знання, це треба час. Роками це робити. Для цього ми проводимо і курси. У нас ведь курси є, іменно з метою, щоб батьки не нанімали репетиторів. Хоча, от скажу вам чесно, ви думаєте, черга вчителів у нас стоїть? Нам треба. Вчитель біології. Ми візьмемо вчителя хімії. Ви думаєте, черга стоїть? А чому зараз? Ні. Чому я навпаки голосно завжди кажу, приходьте, всі умови створення. Зарплата зараз, не скажу, що велика, але більш-менш достатня. Тим більше 10% ліцей ще плюс, премія плюс за те, що працює в такому закладі. Бо працюють з умними дітьми. Треба готуватись, треба дійсно працювати, щось шукати. От шукати такі питання, які для них будуть цікавими. І у нас не стоїть черга. Ми шукаємо, ми сумісників багато беремо з вищих. Треба готуватись, треба працювати. Більше того, пройшов час, коли, мабуть, спеціальність біолога не стала такою актуальною, модною, скажімо. Хоча зараз, я вважаю, підуть на генетику, на біологічні дослідження, інженерію, ніж піти педагогам. Це не секрет, що в цьому році вже майже набрали чи не набрали ту групу біологів взагалі, щоб йти на чисту біологію. А нам недостатньо тільки педагогічного навчання. Нам треба вчитель, який знає більше. Тому дійсно ми залучаємо педагогів з вищих навчальних закладів. Є у нас працюють із медичної академії, із хіміко-технологічного університету, з біофаку. Тобто це вже у цих ваших студентів? Молодих, да. Ми готові прийняти, ми хочемо їх прийняти, навчимо. У тих студентів, які зараз вчаться у вас, особливо старші ліцеїсти, так, вони, мабуть, мають сильну, серйозну підготовку, я так розумію, тому що якщо ліцей займає дійсно перше місце в Україні ЗНО «Хімія і біологія». Це показник. Це показник, справді. Це показник. Які досягнення іще? Це обов'язково. Ви знаєте, з чого почала. Є закон України про освіту. Зараз працювали з початковою школою, працювали з середньою ланкою. І зараз йде реформа більше наглядна іменно у старших класах. Чому? Після 10, 11, 12 це повинен бути ліцей. Або це буде професійний ліцей, або різного напрямку, бо не всі ОТГ можуть створити сугубо направлений, ліцей. Наш ліцей – це класичний науковий ліцей. Вже затверджено положення.
про науковий ліцей і науковий ліцей-інтернат. Так от, мабуть, півтори тижні тому ми були в міністерстві, дійсно зустрічались із міністром і розмовляли. І приємно, що нас було, мабуть, чоловік 10, Дніпропетровську область аж 4 представляли заклади. У нас дійсно є от наукові такі ліцеї. Це фінансово-економічний цей напрямок, це фізико-математичний, інформаційних технологій. Тобто Дніпро, скажімо, має от таку можливість вибрати і ми природничий екологічний напрямок, де дійсно не тільки можуть бути лікарями, а от в цьому році у нас і КПІ. Це йдуть на інженерію, ну більш політехніка, біологія, більш поглиблене. Тому дійсно, так от це науковий ліцей. Ви питаєте за досягнення. Це всі обласні олімпіади. З цього напрямку ми займаємо перше, друге, третє місця. Ми не даємо шансів. Це в цьому році у нас один всеукраїнський переможець. І двоє захищали Малої академії наук наукову роботу, теж призові міста всіукраїнського рівня. Тому дійсно. Яким чином відбувається у вас відбір студентів і який зріз знань, що вони от отримують такі високі потім показники? Ви знаєте, да, дійсно, біологія, хімія, фізика і українське. Це вступні іспити. Але ми розуміємо, що це діти. Ми розуміємо це з різних шкіл. Ми розуміємо, що рівень міста Дніпра, а може десь і районного якогось центру, ну, не можна може ставити на одні ваги. Да. Тому у нас для дітей сільської місцевості є коефіцієнт 1,4, ми її множимо, і це такий суттєвий бал. Даєте шанс? Даємо шанс. Даємо шанс, тому що ми обласний комунальний заклад. Я зацікавлена взяти більше дітей-обласників. Дніпро знайде, тут і фізмат, тут і ліцей, і є хіміко-екологічний ліцей. Тому треба допомогти оцій сільській місцевості дітям. Тому є іспит. Він йде в тестовому режимі, і потім за результатами ті, що набрали більше балів, ті проходять. А протягом всього навчання чи є теж зріз знань тих дітей, які можуть відсіятись потім? І найсильніші, можливо, залишаються у вас? От я Ви знаєте, всі діти у нас, ну, вони замечательні. От дійсно, я кожного року кажу, 11 клас, вам респект. Пожму кожному руку, бо ви знаєте хімію, біологію, математику, а я тільки математику, бо я сама математик. Тому як я їх всіх поважаю, респект. Наше ноу-хау. Це директорська контрольна робота. От 4 рази в рік ми проводимо такий зріз, він проходить майже як ЗНО. Тому, коли діти наші приходять на ЗНО, вони ведуть себе впевнено, у них отак очі не розкриваються, і що не це втрачають таке, свідомість. Не втрачають свідомість. І навіть так і кажуть, приїхали інші діти, 40 хвилин вже вони виходять. Наші від хвилини до хвилини. Як вони не люблять ці ДКР, як для них, але потім ми зустрічаємо і наших першокурсників. Слухайте, вони кажуть, як допомагали нам ці контрольні роботи. Вони заставляли нас вивчити. А зараз це використовуємо. Це дуже добре, ваше ноу-хау. Більше того, це безкоштовне навчання. Уявіть собі, це безкоштовне. Більше того, діти, які живуть у гуртожитку, 4 рази в день кормимо їх, а діти, які місні, які не проживають в гуртожитку, гарячі, качественний обід вони отримують безкоштовно.
Як вдалося вам досягти от такого і фінансового благополуччя? Да. Мало того, я однозначно скажу, смотрите, ми і тренувальні збори безкоштовні – це мотивація для дітей, є рейтинг без прізвищ, тому що неможливо дитину ставити в такі рамки, там є шифр. І всі, от 20, от їх 40, 20 їдуть безкоштовно. От в цьому році, в березні, були в Києві. Уявіть собі, сам декан стоматфакультету проводив нам екскурсію. Ну і досягли. 7 наших учнів Богомольця поступили на бюджет, ну сподобалось. Тобі ж, от в жовтні їдемо в Харків. Теж, опять-таки, це ті тренувальні збори, ми знайомимо з медичними вищими навчальними закладами. І обов'язково у нас літня практика. Якщо в звичайній школі в травні закінчується навчання, то у нас ні. Воно закінчується в червні. А практика – це десь в медичному закладі? Обов'язково. В цьому році, от уявіть, у нас було 6 медичних закладів. Офтальмологічне, Руднєва, шикарне, все-таки офтальмологічне обладнання, госпіталь. І 3 приватні – клініка Медведєва, Пирогова і Медикал Плаза. Ми розподіляємо дітей, обов'язково потребують від нас, щоб це була форма, халат, шапочки, і вони виконують. Або після операції ведуть там, обслуговують, подать, принести, тому що кожне. Більше того, це і поміряти давлення, зробити кардіограму. І вони ж бачать, як працюють лікарі. Більше того, як Medical Plaza нам казала, да нам потрібні, може щось нам в архіві з медичними картами допомогти. Це дійсно потрібно. Або вони приходять, їх і на операцію запрошували, вони дивились, вони знайомились. Старшокурсники вже, мабуть. Ліцеїсти 10-го класу. 11-й вже поступає, хай поступає. 10-й ми готуємо. Всі проходять практику. Практика обов'язково, бо у нас ліцензія є на отримання, ну як профтех, молодша медична сестра. Це якщо будуть отримувати державного зразка, да, і документи. Вони отримують цей документ, тому обов'язково проходять цю практику. В 10 класі, це науковий ліцей, це потреба, кожен пише курсову роботу. Він вибирає тему, він вибирає вчителя, він вибирає наукового свого керівника, а це у нас співпраця з медичною академією. До речі, керівництво, велике дякую. Ми там сидимо, вони нас терплять, вони залучають нас до заходів. І нам цікаво, і їм. І ми присутні на засіданнях, нас запрошують. І беремо керівників. Отут співпраця. Їм теж залучити таких дітей, як наші, це теж. Потрібно все, потрібна взаємодія. Наші першокурсники кажуть, тільки починається вересень, зайшли, кажуть, підніміть руку ліцеїсти. Вони підніміть. От помовчить поки, для того, щоб рівень знань побачили. Тому дійсно це відбувається. Пані Лілі, а з інших областей приїжджають до вас поступати? Ми обласний комунальний заклад. І в нашому статуті ми не підприємство. Якби ми були приватні, ми могли би. А так ми утримуємось на кошти наших обласних налогоплатників податків. Тому тільки наші. Є можливість мешканців Дніпропетровської області потрапити до вашого ліцею? Є, конкурс є. Но найкращі, і ви знаєте, я пишаюсь їми. Я пишаюсь в цьому році переможці всеукраїнських, вони не з Дніпра. Я готова їх підтримувати. Вони дійсно діти з віддалених сел. І область дала шанс.
І це дійсно той шанс. Ну, ви ж уявляєте, все одно вони діти, і ми залишаємо їх в гуртожитку. Тому дійсно деякі кажуть, ми ото як куриці над ними. Да, але мабуть, потрібно є. Це, потрібно. Так? А вже в 11 класі, ви знаєте, от навіть 9 і 10, вони різні. Якщо в 9-му ми їх якось так от устроїли, ми їх якось там трошечки гранували, то в 10-й, от заходиш і дивиш, люди. Такі розумні, такі дійсно достойні. От. У нас всі сторонні. От тільки був у нас знайомтесь ми, це нові, які прийшли, і ми проводимо для них заход, вони, на що вони які у них здібності є, і це дуже цікаво. Але от тільки вересень почався, в п'ятницю на квесті з історії були, перше місце, в п'ятницю були вже на День відкритих дверей в хіміко-технологічному, і вони представляли свою кафедру хімії, теж були задіяні. І от на цьому тижні буде біологічний квест. І ми опять-таки тримаємо. Ну, я вас вітаю, справді, пані Лілія, дуже приємно, що є такі результати у вас високі, що ви тримаєте рейтинги у нашому місті, та я думаю, що і в області, і в Україні теж, тому пишаємося вашими успіхами, бажаємо і далі тримати цю позицію, тримати себе дуже високо, на високому щаблі, і, звичайно, нехай приходять ще діти до вас більше розумних, кмітливих, талановитих дітей. Пожалуйста, хай приходять.